Тимчасові будинки для родин, які залишилися без житла через війну. Дедалі частіше приватний бізнес і волонтери пропонують модульні пересувні будинки для українців, які втратили геть усе через війну. У селищі Мощун на Київщині встановили перший екокурінь для родини з немовлям. Енергоощадний купольний будинок звели одному із найбільш постраждалих сіл від війни з окупантами. Щонайменше сотня родин там залишилися без даху над головою. І на входинах у однієї такої сім'ї побувала кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Випалена, потріскана російськими снарядами земля – це селище – одне з найбільш постраждалих під час боїв за столицю. Селище Мощун могло відкрити для окупантів пряму дорогу на Київ, бо штурмував його російський десант. Потім їхні тіла ще довго лежали просто неба ось на цій дорозі, адже Збройні сили витримали наступ, а от будинки мирних – ні. Наталя за кулисою свого піврічного сина Давида біля згарища, яке лишилось від їхнього двоповерхового дому. На порозі і досі залишки російського снаряду, який його спалив. За день до обстрілу сім'я встигла поїхати геть. Десь звідти прильот був, бо дірка так і залишилася, все згоріло. Нічого не залишилось. Ось це дитяче ліжечко – єдине, що лишилось після пожежі. Його витягнув батько Наталі, який лишився у Мощуні, і спостерігав, як догорає будинок доньки. Тепер воно служить шафою для речей маленького Давида. Живе молода сім'я у курнику. Клітки стояли з перепілками. Тут запах ужасніший був. Трохи пригрібли. Удобств ніяких нема. Душ у нас на дворі був. Родина із розпачем думала про майбутню зиму, адже лишатись в таких умовах з немовлям геть не можна. Звернулася за допомогою до волонтерів і зовсім не очікувала, що новий дім їм привезуть просто на вантажній машині. Цей купольний будиночок розробники назвали екокуреним. Його звели за кілька днів. Зібрали із ось таких пінопластових панелей. Вони незвичайні, бо вкриті надміцним покриттям, яке витримує і чималу вагу. Давайте разом попригаємо. Я десь 150 є, да? Так. Да. Можете от подивитися на це покриття. Його розірвати неможливо. Та ще й удари. Давайте легенько. Давайте дуже сильно. Та найголовніше, ця технологія, за якою зведений новий дім, ще й енергоощадна. Немає теплопровідності в ньому. Тому так відбувається, що взимку нам для підігріву треба, тут буде встановлений всього лиш маленький конвектор. Він підігріє температуру. Якщо будинок буде закритий, то за добу десь температура в районі 25-24 градусів, вона за добу буде на пару градусів всього падати. Перші розробки були і в Німеччині, в Японії. Сім'я маленького Давида – одна з понад мільйона українців, яких окупанти позбавили житла. Де всіх розселити до холодів намагається вирішити не лише держава, а й здебільшого громадські організації. Харків'янин Кирило втратив частину бізнесу в охопленому вогнем війни місті. Тепер розробляє для переселенців модульні будинки на колесах в урбаністичному стилі. І це не лише тимчасове житло. Команда Кирила пропонує й супровід у працевлаштуванні та адаптації людей, які втратили геть усе. Ми пропонуємо селити на невеликих ділянках родини, там, де є інфраструктура, робочі місця, робити це не якнайдовше, а на найкоротший термін. І нашим продуктом має бути адаптована людина, адаптована родина, що знайшла роботу, родина, яка стала самостійною і пішла далі сама у життя, виселилась з цього будинку, ми його легко перевозимо в інше місце, там, де є робота. Поки дім на колесах – лише пілотний проект. Його розробники ведуть перемовини із міжнародними донорами. Донатів від них чекають і майстри екокурення. Адже лише у Мощуні такий будинок просять понад сотня родин, житло яких спалене війною. Люди лишились повністю без житла, і який жах вони пережили, а у нас все-таки йде зима. Холодно, морози, і треба людей нам всім доставати з тих підвалів, з тих погребів. Із курників, у якому дотепер жила Наталя з немовлям, тепер переїжджає у нове і, головне, тепле помешкання. Дитяче ліжечко тут буде стояти у нас. Там ще холодильник у нас буде. А потім сім'я візьметься за зведення нового дому на місці згарища, аби у маленького Давида знову була своя кімната. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Андрій Хлус, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».